Привіт усім із Києва. Ой, таке дерево класне. Сіла. Присіла. Начебто нічого такого не робила, якась вимирена. Ну, тому що не спала. Я завжди, коли, от, наприклад, 30 число, да, до Оліпії їду, я завжди боюсь, що я просплю, боюсь завжди, що я не вспію. Думаю за машину, за все, переживаю. Це завжди так. А раз не виспався, то й замарився. Ну, нічого. Це такі приємні хлопоти. Небагато сьогодні було людей, ну, нічого. Головне, що ми змогли з Наташею проїхати. Жалко, що не було Людочки Масленникової і Свєти з Фастова. Ну, нічого, 30-го зустрінемось. Слава Богу, каравайчик з Одеси привезли, доставили. Він також в цей раз піде для військових, для поранених. В лікарню Наташа передасть. Вона в цей раз уповноважена виконати таку почесну місію, приємну для людей. Дай Бог, все вийде. Ну, я думаю, що вийде, тому що не може не вийти. Вона працює там, то попередньо домовилась, узгодила це питання, щоб воно було не самовільно вирішено, а все узгоджено. То передадуть хлопцям і дівчат, дуже багато поранених. То поріжуть, наріжуть, роздадуть. Наташа пояснить, звідки, що, до чого. То я дуже задоволена, що так все вийшло. В понеділок передадуть. Зараз вихідний день, немає цієї людини. Слава Богу. А я йду на почту. Мені треба посилочку забрати для людини в Італію. Вирішила сама сформувати посилку, щоб докласти те, що обіцяла. Ну, щоб не дві посилки було, а одна. Щоб я туди вклала всі дані, щоб нічого не переплутали, щоб вона пішла за призначенням, і люди спокійно її передали. Ну і своє миро заберу. У мене просто немає такого. Кіпріяна Юстіні, я хочу відчути, який це аромат. У мене не було. До речі, знайшла акафіст, я в лаврі брала. І ціни такі були помірні. Глянула на акафіст. Взагалі нічого не стоїть. Я попробую зараз його купити. Його там нема. Таке робиться, люди, страшне. Ну, треба витримати. Треба йти своєю дорогою, впевнено. Звичайно, що не просто. І образи, і що хочеш. І небезпечно, але не можна зраджувати ні історію, ні совісті, ні вихованню, ні вірі, ні Богу. Тому нехай інші радіють, інші зараз переживають нелегкі часи. Але я думаю, ми вистоїмо, витримаємо, тому що у нас дуже гарна підтримка. Так що розміщу на телеграм-каналі відео і фото. В Фейсбуці не хочу розміщувати. Тільки для своїх відданих, відданих і надійних людей.